Під гаслом «100 кроків милосердя» в Україні стартував місяць Червоного Хреста. На Закарпатті планують упродовж місяця привернути увагу суспільства до проблем вразливих категорій населення. Ну, передусім, це надання соціальної допомоги вразливим верствам населення через організацію різного роду інформаційних і соціальних акцій по залученню натуральної гуманітарної грошової допомоги для того, щоб в подальшому якомога більше надати громадянам соціальну допомогу тим, хто її найбільше потребує. А потребуючих в області немало. Це й самотні громадяни похилого віку, ветерани війни та праці, особи з інвалідністю, багатодітні та неповні сім'ї. Тож на час акції оголошується збір коштів, продуктів харчування, одягу, предметів хатнього вжитку чи то медикаментів. Традицією закарпатців є завжди прибирання своїх шаф, помешкань. І у багатьох людей є речі, які їм є зайвими, але які знадобляться людям, хто приходить по допомогу в Червоний Хрест. Також працюють банки одягу і пункти прокату предметів першої необхідності, де також громадяни можуть звертатися в товариство Червоного Хреста. Упродовж акції товариство Червоного Хреста розраховує поповнити ряди членів організації. Запрошують долучатися усіх небайдужих. Зараз ми приділяємо увагу людям, які свідомо бажають вступити в члени товариства Червоного Хреста. Є у нас членські квитки номіналом соціальне членство 50 гривень, 200 гривень, 500 гривень і вище, хто за бажанням. Члени товариства Червоного Хреста мають право бути присутні при всіх засіданнях і організаційних моментах діяльності товариства Червоного Хреста, мають право приймати участь у будь-яких акціях, заходах Червоного Хреста, і також вони жертвують частину своїх коштів один раз на рік. Минулоріч протягом акції змогли надати допомогу близько 3 тисячам громадян області. Розраховують цього року допомогти ще більшій кількості. Тож, якщо ви вже прибрали свої шафи і маєте непотрібні речі, в пунктах Червоного Хреста чекають ті, кого саме ці речі можуть врятувати.